23 грудня в селі Брюховичі Львівського району в цегляній господарській будівлі виникла пожежа. До місця виклику виїхали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини села Брюховичі, а також рятувальники Державної частини міста Львова. На момент прибуття підрозділів до місця виклику будівля була охоплена вогнем. Однак, завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників, вдалося не допустити подальшого розповсюдження вогню. Вогнем знищено перекриття по всій площі та пошкоджено речі домашнього вжитку. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи. За неприбране місто після снігопаду у Львові 16 доган. У зв'язку з тим, що робота не повною мірою була якісно організована, оголошено 16 доган. 6 керівникам житлових відділів усіх районів, 7-4 керівникам ШРП міста, а також директорам тих керуючих компаній, які неякісно справилися з прибиранням території, які є у їх компетенції, сказала Ірина Маруняк. Чиновниця повідомила, що має надію, що ці заходи дисциплінарного впливу мотивуватимуть більш відповідально ставитися до своїх посадових обов'язків людей, відповідальних за прибирання міста. Винахідливий громадянин прибув у аеропорт Бориспіль рейсом Дубай-Київ. Потрапивши до терміналу, спритник одразу ж поспішив у вбиральню, де заходився перепаркувати свій незадекларований вантаж. За допомогою клейкої стрічки чоловік закріпив на спині декілька упаковок з новенькими смартфонами. Зрештою, прикордонні оперативники ініціювали спільні з працівниками київської митниці огляд багажу та ручної поклажі пасажира. За результатами огляду було виявлено 6 смартфонів iPhone 13 Pro Max. Стосовно громадян України склали протокол про порушення митних правил. Співробітники поліції Закарпаття викрили групу осіб, які за кількома адресами в Ужгороді облаштували офіси, де виготовляли доволі широкий перелік підроблених документів. Серед вилученого – заготовки ковід-сертифікатів, службових посвідчень, водійських прав, паспортів та дороговартісне обладнання. В ході досудового розслідування оперативникам міграційної поліції вдалося встановити щодо виготовлення вилученої підробки причетна група осіб в Ужгороді. Також вдалося встановити адреси, де зловмисники облаштували свої офіси. 23 грудня спільно з дізнавачами поліції за процесуального керівництва прокуратури було проведено санкціоновані судом обшуки за місцем здійснення незаконної діяльності. Серед вилученого – готові бланки, комп'ютерна техніка зі зразками всіх документів, дані клієнтів, 300 пластикових заготовок для виготовлення підроблених документів та близько 100 уже віддрукованих. Окрім цього, вилучено близько 20 одиниць дороговартісного обладнання. Всі речові докази досліджуватимуть експерти. Зловмисники створили у соціальній мережі декілька анкет з акаунтами дівчат, які нібито у пошуках заможних чоловіків. Далі при зустрічі в кафе фігуранти шахрайським шляхом заволодівали грошима потерпілих. Тепер їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Організовував злочинну схему громадянин іншої держави 99-го року народження, якому допомагали уродженка Волині 2002-го року народження та уродженець Закарпатської області 97-го року народження. На даний час поліцейські встановлюють участь і інших осіб, які можуть бути причетні до шахрайської діяльності.